Ярмарка 12 квітня від журналістів телекомпанії «Ера» до вашої уваги. Народні депутати прогнозують тиждень кадрових змін у Верховній Раді. Саме стільки, 7 днів, дав президент України на формування більшості. Інакше погрожує розпустити законотворців 8-го скликання. Про це повідомив представник глави держави у Раді Степан Кубів. Окрім нової коаліції, у парламенті очікують низку важливих подій. Голосування за відставку Арсенія Яценюка, обрання його наступника та нового Кабміну. А ще призначення генерального прокурора. Про вирішальний тиждень, що вже почав у Верховній Раді. Докладніше у сюжеті. Довгоочікувана заява Арсенія Яценюка про відставку вже у Верховній Раді. Лідер фракції «Народний фронт» Максим Бурбак передав документ спікеру Володимиру Гройсману. Тож у вівторок, 12 квітня, парламентарії планують проголосувати звільнення чинного прем'єр-міністра і обрати нового. Головний кандидат Володимир Гройсман у своїх силах впевнений. Цей уряд буде публічним, відкритим, ефективним, реформістським і буде здатен застабілізувати ситуацію в країні раз, відновити економічне зростання два, побудувати ефективну роботу з міжнародними фінансовими інституціями три, а за мною не заржавіє. Я вмію працювати 24 години на добу і не один раз це доводив. Попри це, радикали та «Самопоміч» заявили, що Кабмін на чолі з нинішнім спікером не підтримають. «Батьківщина» поки думає, а в опозиційному блоці Гройсмана готові вислухати. Якщо програма буде направлена для людей таким чином, щоб вирішити ключові, нагальні, важливі питання, які сьогодні турбують суспільство, по підтримку в першу чергу економічних, реального сектору економіки, то не виключено, що ми підтримуємо. Поки конкретний план дій, як і прізвища кандидатів у свою урядову команду, Гройсман не називає. Каже, переговори він веде, але затверджувати претендентів не йому, а парламентській більшості. Її, до слова, обіцяють створити днями. Формат незмінний на двох – БПП і «Народний фронт». «Батьківщина» ж остаточно вийшла з коаліційних перемовин. Будемо цивілізованою опозицією, яка і надалі буде пропонувати шлях виходу з кризи. Це не закриває двері коаліції. Всі інші депутати, котрі не мали стосунку із політично злочинною, з нашої точки зору, попередньою владою, ми запрошуємо до складу коаліції. Без ультиматумів, без надмірних партійних і особистих амбіцій. Прошу дуже заходити і працювати разом. Також парламентарі обговорили законодавчу реакцію на офшорний скандал. Пропонують створити тимчасову слідчу комісію, яка перевірить дані щодо причетності українських політиків до офшорних оборудок. Крім того, народні депутати висловили сподівання, що протягом тижня буде призначено генерального прокурора. Найбільш обговорюваний кандидат на цю посаду Юрій Луценко в інтерв'ю вітчизняним ЗМІ заявив, очолювати ГПУ не хоче, але готовий, якщо президент запропонує, а парламент підтримає. Нагадаємо, напередодні Петро Порошенко обіцяв розпочати консультації щодо кандидатур на посаду генпрокурора одразу після перезавантаження уряду. Відставка прем'єра Арсенія Яценюка лише заморозить політичну кризу у державі. Принаймні, у цьому впевнені деякі політологи. І навіть якщо найближчим часом утвориться нова коаліція, проіснує вона максимум до осені, прогнозують експерти. А отже, за півроку Україну можуть очікувати дострокові парламентські вибори. Після створення нової коаліції ситуація в країні значно не зміниться, кажуть політологи. Та й проіснує вона недовго. Адже, за словами фахівців, при збереженні квотного принципу формування уряду, заміна одних політичних фігур іншими ніяк не вплине на політику Кабміну в цілому. Це буде певна пауза. Це буде замороження нинішньої ситуації, не вирішення кризи. Замороження. Хоча відставка Яценюка, ну, це є перший крок, насправді, до виходу з кризи, але, скоріш за все, на жаль, виходом з кризи більш таким серйозним це будуть дочасні вибори до Верховної Ради. Нужна норма о том, чтобы депутаты коалиции брали на себя ответственность за тот курс, за то правительство, за того главу правительства, потому что мы видим, что последняя коалиция, ну пока она еще у нас, скажем так, действующая, они просто самоустранились и сказали, что они тут ни при чем, и вообще и не они голосовали, и не они выдвигали министров, и не они, называется, породили вот то, что пришлось так старательно убивать. Крім того, партії, які не входитимуть до коаліції, будуть робити все можливе, аби розхитати її. За словами експертів, все можливе для проведення дострокових парламентських виборів восени робитиме і опозиційний блок.
Вони змушені будуть зайняти достатньо серйозну опозицію по відношенню до діючої коаліції, діючої влади. Ми розуміємо, що і талант Юлії Володимирівни, і безумовний, я би сказав, креатив. Я думаю, що не тільки корови, скоро корови літати будуть над Кабміном Олега Ляшка. І, скажімо, така психологічно і психотропна атака з боку самопомічі, я думаю, що вони дуже скоро розхитають цю коаліцію. І всі будуть думати, що ж нам робити восени, куди нам бігти. Серед іншого, експерти попереджають, що в разі отримання посади спікера Народним фронтом, блок Петра Порошенка може втратити контроль над всім парламентом. Колишнього заступника генерального прокурора Віталія Каська підозрюють у шахрайстві в особливо великих розмірах. Відповідне повідомлення йому вручили у ніч на понеділок. За версією ГПУ, 2010 року Касько надав неправдиву інформацію, аби отримати службове помешкання. Він нібито збрехав, що члени його родини не мають де жити. Відтак отримав квартиру у столиці розміром у 155 квадратних метрів, яку згодом приватизував. Сам Віталій Касько зазначив, що версія прокуратури не відповідає дійсності, а інформація сфабрикована. Дії ГПУ він назвав переслідуванням за свої погляди щодо реформування цього відомства. Також заявив, що від слідства не ховатиметься та готовий ходити на допити. Обман полягає у тому, що його мама була власником двох житлових квартир, а він зазначає і подає документи, що мама, дідусь та сестра – є безхатченками. Перевірка по квартирам, по їх отриманню проводиться не лише по пану Віталію Касько, а й по інших працівниках та колишніх працівниках органів прокуратури. І мій колега, я думаю, це підтвердить. Те, що провадження вказане, знов-таки, було зареєстровано ще коли пан Касько перебував на посаді заступника генерального прокурора. Тобто це не є якась помста після його звільнення. Люди, які виступають від імені Генеральної прокуратури, використовують оці неправдиві дані для маніпуляції. Більше того, вони збираються оприлюднювати якісь дані на сайті, називаючи на те, що це є таємницею досудового розслідування. Тим самим, я вважаю, єдиною метою цього розслідування є моя дискредитація. Жодної підстави для його проведення, жодної процедури не дотримано, які встановлені закон. У мене є інформація, що всі ці дії вже не перший місяць вчинялися для того, щоб я покинув країну. Правоохоронці затримали ймовірного виконавця замаху на директора Київського інституту судових експертиз Олександра Рувіна. Про це повідомив головний військовий прокурор Анатолій Матіос. Нині відбуваються обшуки у інших осіб, які можуть бути причетними. За однією із версій, замовлення на вбивство могло надійти із-за кордону. На думку слідства, злочинці намагалися усунути Рувіна від участі у розслідуванні авіакатастрофи малазійського Боїнга, що сталося у липні 2014-го на Донеччині. Він є головним вітчизняним експертом у цій справі. Замах на його життя завадив фахівцям вчасно передати міжнародній слідчій групі експертний акт щодо обставин падіння літака. Представити його мали ще у листопаді. Натомість звіт обіцяють відправити цього травня. Замах на вбивство виконано кримінальними елементами зі складу організованого злочинного угрупування, вказане організоване злочинне угрупування, яке включає до свого складу кримінальних елементів вихідців з Криму та Донецького регіону, має, і підтверджено це слідством, тісні зв'язки з кримінальним середовищем Російської Федерації. У Індії герцог і герцогиня Кембриджські зустрілися із 93-річним ресторатором. Для Боман Кохінора, власника Парсі-кафе, одного із найвідоміших закладів Мумбаї, це стало здійсненням його заповітної мрії. Про бажання зустрітися Кейт і Вільям дізналися завдяки спеціально організованій кампанії у соцмережах. Для ресторатора Кохінора це було дуже важливо, адже він претендує на те, щоб бути найстаршим і найбільшим прихильником монархії в Індії. За словами Кохінора, королівська пара буде дуже доброю. Вони поспілкувалися із Кейт і Вільямом про заклад і улюблені страви власника. Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Вдалого вам дня, побачимося.